яких досі вважають, що Крим повністю підтримав анексію і окупацію. Що казати міжнародній спільноті, яка сьогодні теж для себе, напевно, не вибудувала чітке розуміння та візію, як бути з тим Кримом. І ця панель, вона буде абсолютним продовженням, да, першої, де ми разом з експертами, політиками, всіми тими, хто погодився взяти участь, шукати формулу того, як ми маємо повертати Крим, чи це можливо, і як ми далі будемо вибудовувати політичне майбутнє, соціальне майбутнє півострову. Дозвольте мені представити зараз наших спікерів. Ріфат Чубаров, народний депутат України, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Олівер Лооде, віце-президент постійного форуму ООН з питань корінних народів. Він так само представляє Естонський інститут справ людини. Георгій Логвінський підійде десь через кілька хвилин. Це народний депутат України. Микола Княжицький, народний депутат України. Наталя Беліцер, це експерт, яка вже більше 20 років займається питаннями Криму, корінного народу. Вона представляє інститут імені Пилипа Орлика. Богдан Яременко, це дипломат, голова Майдану закордонних справ, людина, яка працювала разом зі своєю командою вже над виробленням певної візії стратегії з деокупації Криму. І Павло Жовніренко, це голова правління Центру стратегічного дослідження, який сьогодні нам розкаже про те, який сьогодні в Криму є спротив, і що він насправді є, бо сьогодні, 26 лютого, це не просто дата, яка з неба для нас впала. Цією датою ми вводимо в інформаційний простір таке розуміння, як кримський спротив російської окупації, адже він був. І я зараз хочу дати слово перше Ріфату Чубарову, який розкаже про цей день, що він означає для кримсько-татарського народу, що він означає для України взагалі, що він означає для світу, і чому саме 26 лютого ми можемо вважати як день спротиву. Дуже дякую за те, що ви запросили таких поважних гостей, які тут з нами разом. Я коли їхав зараз от сюди, отримав повідомлення від однієї людини, він кримський татарин, відомий такий громадський діяч, не можу назвати прізвище лише в тому, що він дуже часто перебуває в Криму. І він дивився попередній прямий ефір, і одночасно, каже, прочитав ваше інтерв'ю сьогоднішнє, і каже, ви там кажете, що про 26-те, і ми як би винудили зелених чоловічків зайти. Мова йде про те, що я дійсно в одному з інтерв'ю кажу про те, що тоді саме 26 лютого 2014 року громадське суспільство виконало своє завдання, і одразу за ними туди мали зайти правоохоронні органи України. Тобто кожен мав виконувати своє завдання, але після нас майже нікого не було, і вранці вже операція по окупації Криму, яка тепер, ми розуміємося, була вже запущена, вона прийняла саме такий оборот, що зайшли зелені чоловічки. І він, чому він мені це пише, він каже, маємо акцентувати увагу на іншому. Я зараз процитую, він пише російською мовою. Но это очень скромная оценка событий 26 февраля. Именно 26 февраля был навсегда похоронен миф о добровольном присоединении. Так как 27 февраля им пришлось грубо военным образом захватывать гражданские органы управления территорией. Митинг 26-го имеет огромное значение для крымских татар и Украины в целом. Без него, без убийства Ришата Аметова в Украине, миру было бы очень сложно доказывать насильственный характер присоединения. Я хочу бы сказать, что самое так, 26 лютого миру було продемонстровано про те, що кримське суспільство в значній своїй частині не приймає, не хоче, не бажає іншого майбутнього для Криму, ніж в складі тієї держави, де тоді наступили такі складнощі. І саме 26 лютого
учасники от того мітингу, який був проведений за рішенням Меджлісу кримсько-татарського народу, але на який прийшли дуже багато людей інших національностей, і українці, і російські там були люди, вони всі виступали з тими гаслами цілісності України. І тепер все це, коли буде вирішуватися в подальшому доля Криму, Крим буде повертатися, тоді це буде мати дуже велике значення, більше, ніж зараз, можливо, ми розуміємо. Дякую, Рифат Бей. Пане Павло, ви, я знаю, вивчаєте приклади громадянського спротиву, ненасильницького спротиву. Це є однією з традицій руху, національного руху за боротьби за свої права кримсько-татарського народу. От чи можна констатувати, що в Криму сьогодні розгорнуто масштабний рух спротиву? Які форми цього спротиву є і навіщо цей спротив потрібний? Я єдине, що попрошу спікерів трошки повільніше говорити, бо там є синхронний переклад, який відбувається на англійську мову, тому для того, щоб він був більш ефективний, трошки повільніше. Дякую. Влітку минулого року виникла ідея написати посібник з ненасильницького спротиву для населення окупованих територій. Окупованими територіями ми називаємо Центр стратегічних досліджень, називаємо всі території, які окуповані Росією. Тобто і Крим, і частина Луганської, частина Донецької областей. Очевидно, що будь-який окупант, який окуповує ту чи іншу територію, хоче в першу чергу довести, що ця територія контрольована. І це всерйоз і назавжди, і залякати тих, хто виступає проти. Тому очевидно, що тактика і кримських татар, і інших громадян України, які знаходяться в Криму, вона спрямована зовсім протилежна. Довести, що влада Росії не контролює ці території, довести, що страх, він не проникає всі пори тих, кого намагаються залякати, і, відповідно, роблять подібні акції протесту. Які саме? Вони, не можна сказати, що вони скоординовані, що вони йдуть з одного центру. Просто це йде з самого початку, окупації Криму, воно з самого початку, спонтанні абсолютно речі, всі ми пам'ятаємо гімн України у виконанні випускників військово-морського училища в Севастополі. Далі пішли ці речі. Я можу приводити безліч прикладів, але всі ці приклади будуть зібрані. Посібник уже практично готовий. Можу сказати тільки деякі. Припустимо. Один фермер, виноградник в Криму. І треба окутувати, хто займається виноградом, то знає, що окутувати треба кущі від холодів можливих, поліетиленові пакети. Оці поліетиленові пакети у нього двох кольорів – синій і жовтий. Тобто все це поле, кілька гектарів, воно вийшло великий, величезний кримсько-український прапор. Я випадково майже помилився, тому що кольори однакові. На щастя, у нас, українців, кримських татар. Інше – це, припустимо, співання гімну України школярами однієї з кримських шкіл під звуки гімну Росії. Коли їм включили музику гімна Росії, вони почали співати якраз український гімн. Те, що останній приклад просто проведу. Група працівників Севастополя поїхали по місцях історичних, там, культурних і все таке інше, поруч з Севастополем дивилися, потім заїхали після того в кримсько-татарське кафе. Хто замовив каву, хто чай, і тут гасне світло, блекаут. І тільки погасло світло, зразу вони почули голос з іншого кінця залу. Слава Україні! З іншого кінця залу тут же хором «Героям слава!» Вмикається світло, ця дівчина каже, я повертаюся так по боках, дивлюся, хто. Один п'є каву, другий розмовляє, тобто наче нічого не сталося, все нормально. Тобто тема яка? От допоки окупант не відчує, що він не на своїй землі, допоки буде цей спротив, а можливості спротиву саме ненасильницького досить великі,
Я розумію, що насильницьким спротивом це є проблема, тому що, можливо, навіть, я скажу свою особисту точку зору, можливо, росіяни навіть хотіли, щоб це був насильницький спротив, а подекуди вони можуть навіть провокувати це. Але коли ми провели соціологічне дослідження по всій Україні з допомогою Київського міжнародного інституту соціологічних досліджень, 25% з українців готові брати в руку зброю, це по всій Україні. Включно з окупованими територіями Донеччини і Луганщини, по телефону проводилось, Криму, правда, не змогли провести. А 26% готові брати участь в ненасильницьких акціях спротиву. Наш посібник якраз розрахований на тих, хто хоче організовано, так і не організовано. Тобто будь-яка людина може, навіть якщо вона, вибачте, у неї церебральний параліч, але вона однією рукою може користуватись інтернетом, вона вже зможе брати участь в цих акціях. І вони досить ефективні. Дякую. Павло, продовжу, як до експерта, чи дійсно, от я ж, те, що я, аналізуючи інформаційне поле, відчуваю, що сьогодні дійсно багато хто з українців досі вважають, що 100% жителів Криму підтримали так званий референдум, пішли проголосували. Чи це є так, які докази цього, що це не було так, які це можуть бути? Ми не проводили це дослідження, саме як ставляться українці, але тут зрозуміло без дослідження, що ми всі розуміємо, що це був фейк абсолютно. І це як на рівні розуміння, так і на рівні міжнародного права. Не може проводитися референдум під дулом автоматів. Тим більше під дулом окупантів іншої держави. Я єдине, що хотіла додати, що з приводу того, як ви казали, що не було координовано. Насправді, початковий спротив, який відбувався відразу після анексії, він був координований Меджлісом кримськотатарського народу. Це і можемо казати про мітинг 26 лютого. І потім в березні, коли були акції дуже масові, коли 40 тисяч жінок вийшли на вулиці Криму і сказали «Ні війні, Крим – це Україна, жінки проти війни, Путін геть з Криму», вони були координовані Меджлісом. Абсолютно згоден мене. Я перепрошую, що це якраз не згадав, тому що у нас на установка – це на індивідуальний спротив, щоб людина не чекала ніяких установок ні від кого, вона знала, що саме я і в даний момент можу, те, що можу зробити, я повинен робити. Зараз ми підійшли, в принципі, до основного питання нашої панелі – це кримські татари. Яка доля їх спіткає в Криму, як сьогодні їм там живеться, і що буде завтра з ними? Я хочу до всіх експертів поставити це питання. Як ви вважаєте, чи прийшов в Україні час відверто розмовляти, да, і відкривати дискурс, що Крим – це є кримськотатарська земля? Як це робити? Чому це є кримськотатарська земля? Чи мають вони право на це? І чому? І які форми можуть бути? Я відкриваю цей майданчик. Давайте ми почнемо, може, з пана Богдана. Мікрофончик поряд. Дякую. Багато питань поставлено, важко зосередитися, з якого почати відповідати. Ну, очевидно, доля кримських татар – це є величезна проблема. Я думаю, що народ перебуває під загрозою. Звичайно, мова поки що наразі не йде про повне виселення кудись в Сибір, але на сьогодні російська окупаційна влада відпрацьовує в Криму нові методи контролю за суспільною свідомістю, нові методи впливу і придушення нелояльного елемента. Це російській владі конче необхідно з двох причин. Перш за все, вона планує розвивати Крим як передусім як потужну військову базу, причому роль Криму як військової бази має стратегічне значення, оскільки Крим є частиною плану по російського плану по подоланню системи протиракетної оборони США. Оскільки росіяни не можуть загрожувати Сполученим Штатам Америки, вони планують розмістити тактичну ядерну зброю в Калінінграді, в Білорусі і в Криму. І таким чином створювати загрозу для європейських партнерів США і тиснути на Сполучені Штати, на Європейський Союз, НАТО з метою досягнення певних компромісів. Отже, на угруповання російське, очевидно, найближчим часом налічуватиме, це колосальна цифра, 100-120 тисяч чоловік в Криму. І на такого характеру військовій базі, де присутні усі роди військ, усі аж до ядерної зброї типи озброєння, нелояльне населення на такій військовій базі становить загрозу. Через те з Криму буде видушуватись будь-який нелояльний елемент. Чому кримські татари
є першочерговою ціллю російських окупантів, тому що це найбільш консолідована, організована група зі здатністю і волею до спротиву. Через те придушення кримських татар, знову ж таки, мова не йде про фізичне знищення всіх, значно більш софістикейте, тобто більш складніші методи використовуються. Це перша причина, військова база. Друга причина, в Криму на сьогодні відпрацьовуються глобальні технології контролю за свідомістю, залякування, впливу на населення, які з часом будуть перенесені і переносяться поступово на решту території Російської Федерації. Це російській владі потрібно для контролю над свідомістю своїх громадян в умовах значного погіршення економічної, політичної і безпекової ситуації на території Російської Федерації. Отже, спосіб, який буде пригноблене українське лояльне населення в Криму, буде використаний пізніше і використовується вже для пригноблення будь-якого незгодного, нелояльного елементу нарешті території Російської Федерації. Це дві основні причини. У цьому контексті, звичайно, кримські татари є ціллю, є першочерговими жертвами, разом, звичайно, з іншими фокусними групами нелояльними, такі як молодь патріотично налаштована, бізнес малий, середній, оскільки ми спостерігаємо масовий процес того, що навіть ті, які виступали або терпимо, або підтримували референдум на сьогодні, робили це винятково з меркантильних міркувань, вважаючи, будучи під впливом російської пропаганди, зокрема того, що російська влада принесе більше порядку, менше корупції, краще адміністрування, кращі умови для роботи. Сьогодні вони зрозуміли, що вони мають менше порядку, вони мають більше корупції, і вони втратили український лібералізм правової системи. Отже, відбувається перетік і зміна. Тобто це інша фокусна група. Інші, звичайно, це церкви, україномовні патріоти, російськомовна група українських патріотів, які, ну, власне кажучи, належать до всіх цих груп. Кримські татари, ще раз кажу, просто це є найбільш масова, найбільш загрозлива для російського окупанту група. Мова йде про методи гноблення шляхом нищення здатності до організації. Отже, немає потреби знищити весь народ. Сьогодні окупант розуміє, що йому достатньо знищити центри управління. Це, перш за все, Меджліс і Курултай. Не дозволити працювати їм у звичних режимах і створити штучні замінники, нових лідерів, нові альтернативні організації, які будуть представлятися активно російською пропагандою і представляються. І, до речі, це було покладено, початок такої концепції розколу в кримсько-татарському руху було покладено проросійською українською владою періоду Януковича. Очевидно, по підказці з Москви або по настанові з Москви, це продовжиться. Тобто внесення розколу, створення альтернативних форм, відірвання лідерів і інтелектуального потенціалу і керівництва руху від народу. Це заборона на в'їзд, заборонено на перебуванні, арешти, затримання, тобто розривання зв'язку між лідерами і громадою. Далі нищення центрів. Це знищення культурних центрів, це контроль над мечетями, як місцями суспільної думки або гуртування громади. І, звичайно, елементарні залякування, як будь-яка тоталітарна влада, це політичні вбивства, політичні замовлення, політично мотивовані арешти. У цьому плані це поки що про загрози. Єдине, що я дозволю собі звужити. Крим сьогодні. Ви, в принципі, дали цей напрямок наразі. Да? Я по спікерах потім попрошу коротенько свою візію дати, що сьогодні Крим є в політичному розумінні. Да? Яке положення кримських татар? Коротенько, а потім ми перейдемо до наступної частини, поговоримо, як з цим бути і як повертати Крим. Ну, власне кажучи, я і розказав, що є Крим сьогодні. Одну деталь можна дати, я навіть можу додати її у вигляді жарту. Найбільша проблема у підготовці України до деокупації Криму – це відсутність полігонів, на яких ми можемо тренувати наші війська в умовах пустелі. Чому це важливо? Тому що окупаційна влада поводить себе таким чином, що, зокрема, Північний Крим дуже швидко ґрунти солоніють, ґрунти зникають,
родючості немає, вони перетворюються на пустелю. Отже, Крим перетворюється на пустелю, в якій розташована військова база. От сучасне становище Криму. Це така вже готова формула майже. Пане Миколо, як ви вважаєте? Я єдина, пан Георгій Логвинський до нас приєднався, народний депутат України. У нас наразі дискусія з приводу того, що сьогодні Крим, пане Георгію. Теж від вас хочемо почути вашу візію, як сьогодні в Криму, що це таке з точки зору, да? Що це таке в політичному сенсі для України, як з цим бути і як, в якому положенні наразі кримські татари там опинилися? Дякую. Хочу сказати, що сьогодні 26 число, 20-го ми згадували загиблих з Небесної Сотні, і ми не можемо дивитися на долю кримсько-татарського народу сьогодні, не згадуючи Революції Гідності. Тому що Революція Гідності привчила нас переоцінити погляд і на власне минуле, і на власні цілі, і на майбутнє, бо це наша гідність. А наша гідність – це і повага до іншого. І очевидно, що Україна, незважаючи на те, що багато зробила для кримських татар, вони все ж таки повернулися на свою землю, приїжджали, але, очевидно, робили недостатньо. Особливо проросійська влада, яка, як попередній доповідач абсолютно справедливо говорив, намагалася принизити кримських татар, внести розкол в кримсько-татарське середовище, не захищати їхні права. Очевидно, все це так, як теж пан Богдан говорив, робилося під впливом Росії, але це був той стиль спілкування з нашим народом, сусідом, який ми сьогодні не можемо собі дозволити, бо ми прийшли через революцію. Еміне тут сказала таку річ у своєму вступі про те, що кожен народ має право на самовизначення. І ми, українці, і самі кримські татари, дуже обережно цінуючи ту можливість, що вони можуть повернутися на власну землю, часто боялися промовити ці слова. А я хочу їх промовити, тому що для мене це принципові слова, тому що я абсолютно переконаний, що справді кожен народ має право на самовизначення. Чи мають право кримські татари мати свою державу? Так, мають право, як і кожен народ. Інша справа, що вони повинні вирішувати, як їм комфортно жити з культурної, з економічної точки зору. Що ми повинні дбати про українців, які живуть в Криму, про росіян, представників інших національностей і народностей, яких там більшість. Ми повинні розуміти велику кількість проблем, які там існують. Але при всьому тому ми ніколи не можемо сказати, що кримські татари не мають права мати свою державу. Це дуже болючий такий момент, і я жодним чином не хочу, щоб він був провокативним, але я хочу на цьому наголосити, що якщо ми поважаємо себе як українці, то точно так само ми повинні поважати кримських татар. Як захистити кримських татар сьогодні? І, між іншим, інші народи, які живуть на території України. Оскільки я очолюю Комітет з питань культури, то я завжди пам'ятаю слова митрополита Шептицького, який неодноразово підкреслював, що якщо народ не має сильної культури, то йому буде складно побудувати державу. Декілька разів він наводив цю цитату, весь час говорячи, що культура є надзвичайно, культура народу є надзвичайно важливою, без цього державу не побудуєш. І сьогодні ми, українці, маємо зробити все для того, щоб підтримати кримсько-татарську культуру і кримсько-татарську мову. Ми, може, цього недооцінюємо, але ми повинні стати центром відродження, повноцінного відродження і науки, і культури на кримсько-татарській мові, і самої цієї мови. Які є для цього способи? Ну, по-перше, ви знаєте, що ми ратифікували, наприклад, Міжнародну хартію мовну. І в цій європейській мовній хартії навіть переклад українською був здійснений не зовсім коректно. Тому що ми розрізняли там або об'єднали потім в наших законах, як ми писали, регіональні мови і мови національних меншин. А в чому ж між ними різниця? Насправді різниця засаднича. Тому що оригінально це звучить в європейських документах як мови, які знаходяться в меншості, і регіональні мови. Мови, які знаходяться в меншості, це дуже часто мови тих народів, які є в діаспорі, представлені в діаспорі, які потребують захисту, оскільки вони є меншістю, безумовно, але вони мають якусь іншу країну свою, яка може їм допомогти зберегти їхню культуру і їхню мову. Регіональна мова – це дещо інше. Це в нас таких мов там декілька, п'ять, одна з них кримсько-татарська. Це мова, де компактно в якомусь регіоні нашої країни проживає народ, який не має своєї держави. Де ніхто, крім нашої країни, цьому народу не встані допомогти. І очевидно, це там
не російська, не польська, ні угорська мова, які, очевидно, мають в нас бути захищеними, і люди, які ними спілкуються, ми їх поважаємо. А кримсько-татарська мова – це та саме та мова, яка потребує нашої державної підтримки, бо немає іншої держави, яка допоможе. Тому мені здається, що ми як держава зараз повинні зробити все. І для того, щоб повноцінні кримські татарські медіа, бо я чув на попередній панелі, говорили, що, наприклад, канал АТР досі не може знайти фінансування, хоча були такі домовленості, держава це пообіцяла, але певні бюрократичні моменти, на жаль, гальмують цей процес. Я абсолютно переконаний в тому, що вони будуть вирішені. Але те саме стосується, між іншим, видавничої сфери. От ми зараз обговорюємо законодавство про державну підтримку кінематографу, і перед другим читанням я наполягатиму на тому, щоб окрім україномовного кіно підтримувалося так само кіно кримсько-татарською мовою. І щоб це було прямо записано в законі, навіть незважаючи на те, що ми ще не змінили нашого основного мовного законодавства і живемо по ганебному закону Колісніченка-Ківалова, який не захищає мови, а просто спотворює мовну ситуацію в країні і навіть і російську, і польську, і угорську не захищає, не кажучи вже про те, що принижує українську і інші мови. Тому підтримка культури, підтримка медіа, підтримка кримсько-татарської книжки – це головне. Якщо кримські татари, які живуть в Криму, будуть бачити, що Україна їх любить, що вона про них дбає, а дбати можна, і в нас ці шанси і механізми тут є, підтримуючи колективи письменників, митців, режисерів, медіа, то, очевидно, тим самим ми будемо готувати ґрунт для повернення Криму з-під окупації в Україні і підтримаємо той народ, який ми маємо підтримувати як себе після революції, яка минула. Така в мене точка зору. Дякую. Дякую, Микола. Україна є єдиною державою не тільки для захисту культурних прав, але, мені здається, взагалі політичних і збереження кримсько-татарського народу як такого. Да? Тобто немає жодної держави в світі, крім України, яка сьогодні готова і буде захищати кримсько-татарський народ як народ. Я б хотів, щоб Україна глибше це усвідомлювала. Тому що ми вдячні кримсько-татарському народу, який це бачить і цінує, але я переконаний, що ми самі замало для цього робимо, хоча це абсолютно відповідає нашим національним стратегічним інтересам. Чи правильно я розумію, що кримські татари вже довели свою українськість, наразі черга за Україною довести свою кримсько-татарськість? Ну, я не думаю, що ми маємо тут конкурувати чи змагатися, хто кому що більше доводить. Тому що це життя, воно довге, і, очевидно, українці вдячні кримсько-татарському народу за його позицію, особливо в цей день протесту, про який ми сьогодні говоримо. Я просто кажу, що є дві позиції. Одна позиція – це цінності, якими ми керуємося. От Революція Гідності – це було про цінності. От з точки зору цінностей ми повинні підтримати кримських татар, так як підтримуємо себе. Так як ми боролися за свою державу, так і ми повинні іншим, нашим співгромадянам, які борються за свою культуру, за свій народ, допомогти всіма силами. Друге питання – стратегічне. Кримсько-татарський народ – це народ, який завжди і традиційно буде, і протягом всієї історії був союзником і буде союзником України в цьому регіоні і на території нашої країни, яка зараз є окупованою. Тому, виходячи з цього, бажаючи звільнення цієї території і для себе, і для кримських татар, ми теж повинні все для цього робити. Дякую, пане Георгію. Я благодарен предыдущим ораторам, которые вот раскрывает вопрос Крыма все с разных сторон и открывает какие-то такие детали, которые обычным обывателям не всегда видны. Возможно, я попытаюсь открыть со своей юридической точки зрения, что происходит, и попытаюсь ответить на самый главный вопрос. Скажите, а зачем было Путину Крым? Вот очень часто, в том числе и когда-то давно задавал вопрос Саакашвили, задавал вопрос разным международным лидерам, а в чем была цель захвата этой территории? Добавить немножко какой-то участок земли к России? Навряд ли. Добавить регион, который требует определенную дотацию в той системе координат, в которой он находится? Тоже навряд ли. Дело в том, что Крым использовался в более глобальной геополитической игре как процесс уничтожения страны в целом. То есть, когда мы понимаем, что история фактически с Второй мировой войны не имела примеров, где захваченная территория присоединялась к соседнему государству, это очень серьезный шаг. Но самый главный шаг – это подрыв суверенитета Украины. Международное право
с одной стороны, может серьезно осуждать, но с другой стороны, не всегда имеет эффективные методы исполнения своего решения, решения там, международных судов, исполнения каких-то резолюций или же рекомендаций международных организаций. И этим пользуется Россия. Поэтому для меня процесс оккупации Крыма напрямую связан с процессом существования Украины как таковой. Потому что если мы достаточно быстро не введем интеграционные процессы и не создадем сильное государство, то Украины как такого не будет. И путь возврата возможен только при одной причине. То есть оккупация началась с Крыма и должна закончиться возвратом полного контроля над нашей территорией на полуострове. Что, какая правовая система находится в Крыму? А ее там нет. То есть мы понимаем, что те законы, которые применяются сегодня даже в Крыму, они не соответствуют даже российскому праву. То есть это не только неправильная форма исполнения того или другого закона. То есть это не только суды, которые фактически не рассматривают по сути виновность лиц или наявность правонарушений, они просто выполняют команды, которые приходят из Кремля. Но даже законодательное поле Крыма, оно создано в самый нигилистический способ. К примеру, это единственное место в мире, где существует закон, который применяет обратную силу к территориям. То есть яркий пример это Хайсер Джемилев, например, который был задержан еще далеко до оккупации. Еще в 2013 году обвинялся в совершении преступления. Но Россия и в Крыму приняли специальный закон и дальше судят. Точно так же и дело 26 февраля. По законам всех стран мира, а закон обратной силы не имеет, кроме случаев, когда он смягчает или отменяет наказание. Как территориальность Российской Федерации может судить наших граждан за то, что не происходило на их территории, не происходило в этой юрисдикции? Поэтому нельзя даже говорить о правовой системе в Крыму. То есть это система, которая построена с целью репрессий и запугивания. Теперь, если мы возьмем все оккупации Российской Федерации и попытаемся их проанализировать, они идут достаточно по одинаковому плану. То есть замороженный конфликт как этап, после чего мировое признание в какой-то форме, а потом потихонечку, и они оставляют такую опухоль, которую сами же управляют. И Европейский суд по правам человека, например, все нарушения Приднестровья признает за Россию. То есть Россия отвечает, так как она имеет метод эффективного контроля над этой территорией. И мы понимаем, что Российская Федерация сегодня использует точно так же Крым в этой системе, чтобы запугивать нас, граждан. Но не было нигде, где огромная часть народа встала и сказала, мы пройдем против власти, мы пройдем против силы, мы пойдем за правду. И Россия с этим не смогла столкнуться. Были примеры в Чечне, можно так провести аналогию, но это более был локальный конфликт, а не межгосударственный. И тут очень важно, что крымские татары оказались не по зубам самой тоталитарной системы власти, которая существует в сегодняшний день на территории Европы. Люди, которые, знающие, так же, как, допустим, Ахтем Чигос, он четко знал последствия, что с ним произойдет, когда он вернется в Крым и какие действия предпринят оккупант за борьбу за свою страну, за свою родину. И он пошел на этот шаг. Точно так же сегодня сотни, больше там, 200 тысяч человек, оставаясь в Крыму, понимают, что они не защищены. Они фактически заложники этой территории и самые настоящие солдаты совести, которые воюют без оружия, без поддержки, без армии, без самолетов и без соответствующих служб. И Россия не может с ними ничего сделать, потому что, находя новые юридические методы запугать,
все равно не приводит к тому, что народ со страхом уходит и перестает бороться. Ведь мы должны понимать, в чем смысл, например, сейчас иска о признании Меджлиса, так называемой экстремистской организации. Только в одном. Почему вдруг сейчас дело определенных активистов по 26 февраля вернули обратно из суда в прокуратуру? Потому что по этой извращенной юридической логике, после признания Меджлиса экстремистами, то все члены Меджлиса и лица, которые находились в том числе до этого, автоматически по их законодательству станут экстремистами. И статьи законодательные, которые будут применяться к нашим гражданам, будут иметь совсем другие санкции. Теперь мы должны ценить. Давайте скажем, что мы должны сделать. Первое. Мы не должны допустить на уровне международного сообщества признание этой территории как замороженным конфликтом. У нас не замороженный конфликт, у нас существующий конфликт, где оккупировали нашу родину, где находятся наши граждане. И все страны должны бороться так, как они борются за своих заложников. Так бы, если бы их солдат захватили где-нибудь в Уганде, или американских граждан захватили бы, к примеру, какой-нибудь в Колумбии. Это заложники мира. Потому что их судьба, их работа напрямую влияет на мир в целом. Потому что сегодня российская агрессия, которая по планам продолжалась дальше. Когда была Грузия, мы тоже не понимали, что это произойдет у нас. Когда был Азербайджан, мы тоже думали, ну, локальный конфликт. Мы никогда не прикладывали на себя, что у нас на нашей территории может идти война и быть заложники. Также сегодня европейцы где-то не чувствуют. И наша задача, чтобы мировое сообщество сделало максимальное. Это первое. Вторая вещь. Я коротко заканчиваю. Буквально. Мы просто вернемся потом еще раз, что делать с этим. Да. Окей. Поэтому вторая вещь. Украина должна сделать максимум. И что бы она ни сделала, это недостаточно для того, чтобы привлечь к ответственности виновных, для того, чтобы дать какую-то гарантию безопасности нашим гражданам. И третья вещь, мы должны бороться за людей. Это методы, это работа, это информация, это такие потоки. Спасибо. Рифат Ага, вот тут, если резюмируя, помимо прочего, Георгий сказал, что Россия сегодня это такой политико-правовой извращенец, который выбрал себе крымско-татарский народ в качестве своей жертвы и насилует ее уже 2 года подряд. Да? Вас сейчас смотрят в Крыму, потому что АТР благодаря 5-му каналу ведет прямую трансляцию. Вот мне бы хотелось, чтобы ваш спич касался больше тех, кто сегодня в Крыму, тех, кто смотрит вас. И вот они в качестве этой жертвы подвергаются постоянному насилию и, по сути, теряют надежду. Как им быть в такой ситуации? Что им стоит делать? Позвольте, я отвечу на ваш вопрос, чем сегодня есть Крым. И, возможно, через эти ответы те, кто сегодня в Крыму, на оккупированной территории, они будут, я очень хотел бы надеяться, подпитываться духом дополнительным. А для меня Крым, сегодняшняя его ситуация, это подтверждение тупиковости всего его развития за 23 года непосредственно украинского суверенитета над этой территорией. И мы сегодня просто вот за 2 года оккупации получили этому подтверждение. Соответственно, и про це вже говорили мої колеги, тепер, коли ми говоримо вже про майбутнє Криму, ми маємо цього просто винести уроки. І яким буде Крим, починаючи від його статусу і завершуючи всіми правовими механізмами, які будуть регулювати взаємовідносини, життя, розвиток, гарантії всіх тих, хто живе на півострові, для нас є сьогодні завданням. Це перше. Крим, сьогоднішня його ситуація там, це є велике випробування для кримсько-татарського народу. Знаєте, в якійсь мірі для мене самого було дуже дивно, хоча я все це собі пояснюю, і вони пояснюють це дуже усталеними такими причинами, що люди, коли не то, що нічого не отримували в своїх очікуваннях від української влади,
але багато з них мали безпосередньо проблеми в взаємовідносинах. Вони були тією владою в якійсь мірі покарані, ображені, але вони дуже чітко ще раз продемонстрували, що вони вміють проводити грань між владою як такою і державою як такою. Отже, кримські татари це випробування витримали. Але дуже багато їх сусідів цього не витримали. Тих, на кого ставила влада, яких влада опікувала, пестувала, яких влада підвищувала, нагороджувала. Ви знаєте, 26-27-го мали би зупиняти ту вже окупацію, яка наповзувала до Криму, яка вповзувала до Криму, не лише правоохоронці, не лише військові, не лише ті кримські татари, українці, люди інших національностей, які вийшли туди на Майдан, а багато вийшли на свої майдани. Там було багато інших закладів. Була вся вертикаль виконавчої влади, яка має відповідно до закону свої зобов'язання. Це все рухнуло. Це говорить про те, що у владі були люди, яким було байдуже, що є Україною. Отже, випробування. Випробування і на майбутнє теж. В тому числі, знову, і для кримських татар, і для наших сусідів. От питання, яким буде Крим, ми маємо нарешті, от взявши ці уроки, вже чітко знайти основні наші завдання, які нас об'єднують. Про це, я думаю, що тут будуть говорити інші, я йду далі. І тепер ще одне. Ви знаєте, це я вчора відчув. Я вчора проводив брифінг в Вені для парламентарів, які зібралися на парламентську асамблею ОБСЄ. Дивні речі. Я не дипломат, я можу говорити в таких зустрічах те, що я маю говорити. Я до того був присутній на засіданні, на відкритті парламентської асамблеї, виступає Нарышкін, голова Держдуми. Нарышкін зараз для того, хоча б мати можливість виїжджати іноді в світ, він же під санкцією, ви розумієте? Він очолює навмисно делегацію Російської Думи в ОБСЄ, в цій поважній організації. Ну, там всі голови поважні. Ну, у нас є народний депутат Артур Герасимов, дуже дійсно досвідчений з моєї точки зору і дуже хорошо виконує ці обов'язки. В інших національних делегаціях інші депутати. А тут цілий голова Держдуми, щоб хоча б мати можливість виїхати на світ. Виступає з трибуни і говорить в деяких моментах по змісту абсолютно правильні речі. Він, я цитую майже, зайдіть на сайт, якщо хочете, прослухайте його, там є вже відео. Він каже, що 21 століття принесло дуже багато викликів, загроз. Але проблема міжнародної спільноти в тому, що вона не має політичної волі об'єднатися і зупинити ці загрози. І тоді вже я коли провожу брифінг, і мене запитують, а що там проводиться в Криму? І як нам це все вам допомогти? Я кажу, допоможіть собі. Не будьте людьми подвійних стандартів. У вас зараз перед вами виступала людина, яка сама натиснула кнопку війни, яка до цього примусила всю Державну Думу, і тепер вона вчить вас абсолютно правильним речам. Вона каже, що ви не в змозі об'єднатися проти викликів, які нам сьогодні всьому світові дає Росія. Отже, я завершую. Кримська ситуація – це велике випробування для міжнародної спільноти і для всієї конструкції міжнародних організацій. Можна сповідувати одне, виписувати в уставі інше, а в реаліях, слухайте, яка різниця між справедливими вимогами щодо подолання наших негараздів в судовій системі, щодо встановлення справедливого правосуддя в Україні, щодо справедливих, кричущих вимог щодо подолання корупції. Це все абсолютно правильно, це роблять наші партнери. Але наші партнери одночасно допускають, що перед ними виступає, їх вчить вбивця, один з тих, хто розпочав у 21 столітті, можливо, передтечу нової світової війни, Нарышкін. От коли це все об'єднається, оце і буде вирішування в кардинальному плані майбутнього Європи, України, Криму.
Я думаю, що наші люди в Криму абсолютно вірно все це розуміють, і вони знають, які ми робимо для цього зусилля. І тому я дуже просто горжуся нашими людьми в Криму. Я хочу ще, хто із них не почитав, це ми розповсюджуємо по всьому інтернету, почитайте лист Ахтема Чийгоза, який він декілька днів написав в зв'язку з цими всіми факторами. Він написав, і його надруковано повсюду. От кожен кримський татарин має виходити з тих, в тому числі, підходів, про які говорить Ахтем. Не дамо стерти кримсько-татарську націю в Криму. Ми ніколи, вони нас не перетворять, як він пише, фольклорну націю. Вони хочуть, щоб ми тільки пели, ну, співали, танцювали і стілилися перед ними. Оцього не буде, і люди про це знають, і я їм горжуся. Пані Наталія, якщо ми тут просто про міжнародну спільноту заговорили, чи можу я звернутися вперше до Олівера? Он у нас сьогодні єдиний как бы, голос міжнародного сообщества. Вот то, о чем говорил Рифат Ага, что сегодня міжнародное сообщество недооценивает крымский вопрос, что, по сути, Крым – это тест для всего международного сообщества. Как в мире сегодня воспринимают Крым? Что для мира сегодня есть Крым? И осознают ли это, и видят ли это так, как видит Рифат Ага, что, по сути, это источник в дальнейшем, возможно, более глобальных проблем, нежели просто локальный конфликт, война? Спасибо. Во-первых, я бы хотел выразить свое признание тем людям, кто инициировали этот день сопротивления российской оккупации Крыма. И особенно хотел бы выразить солидарность с теми крымскими татарами и другими крымчанами, кто лично страдали в результате этого сопротивления. Думаю, я уверен, что это не напрасно. Если ответить вопросу, то, конечно, можно сказать, что мировое сообщество недостаточно ценит или признает важность крымской тематики, в том числе судьбу крымских татаров, но я бы сказал, что тенденции здесь положительные. И на самом деле положительные в очень значительном плане. 4 февраля Европейский парламент, а это один из самых важных демократических институтов мира, принял резолюцию именно о Крыме и крымских татарах. И, по-моему, там было историческое заявление, что крымские татары – это коренной народ. Это слово «коренной народ» – это не просто такое слово, случайное слово. Это имеет значение в международном праве. И нужно сказать, что почти все, то есть все, кроме одного государства, члена Европейского Союза, поддерживают декларацию ООН по правам коренных народов. Это значит, что политическое заявление Европейского Союза сегодня в том, что крымских татаров признают как коренного народа в смысле или в значении международного права, глобального консенсуса, которое проявлено в этой декларации ООН о правах коренных народов. А что это означает на практике? Именно. Что это означает? Во-первых, я предлагаю, рекомендую всем прочитать эту декларацию. Это не очень тоже сложный или длинный текст. Там 46 статей. Все одинаково важны. Там очень много разных прав намечено, как индивидуальные права крымских татаров, как людей, а даже еще что важнее, это коллективные права крымского татарского народа как народа. И, например, что здесь можно сразу отметить у меня, вот текст этой декларации здесь. Статья 2, только один фрагмент этой статьи. Коренные народы свободны и равны со всеми другими народами. Это и включает, например, равны с украинцами, эстонцами, немцами. Это серьезное заявление. Статья 3.
коренные народы имеют право на самоопределение. В силу этого права они свободно устанавливают свой политический статус и свободно осуществляют свое экономическое, социальное и культурное развитие. Остальные права, которые намечены там в этой декларации, они в каком-то смысле итоги или дальнейшее развитие этих же прав. И факт, что Европейский парламент это так официально через резолюцию высказал, это значит, что теперь это идентификация крымских татар как коренного народа, это не просто самоидентификация крымских татаров, это даже не только идентификация или признание Украины, это признание большой части так называемого западного мира. Это значит, что на самом деле вот в этот же месяц, в феврале месяце, большой шаг был принят к направлению такого глобального консенсуса в вопросе статуса крымских татар. Это не значит, что процесс закончен. Я думаю, было бы совсем неплохо, если, например, Конгресс США бы вот подобную резолюцию принял. А почему и не система ООН? 2 года назад Генеральная Ассамблея ООН приняла резолюцию по вопросу аннексии Крыма. Может быть, теперь пришло время, чтобы принять новую резолюцию, где и в том числе признать крымских татаров как коренного народа. Вот если вот что-то такое, и также, между прочим, генеральный секретарь ООН мог бы свободно высказать, сделать такое заявление. Вот если вот что-то такое еще произойдет, тогда, в принципе, эта дебата о том, являются ли крымские татары коренным народом или нет, закрыт, завершен. И что угодно Россия по этому поводу говорит, это уже не важно, это как бы их внутренний вопрос. И в этом плане я вижу очень положительное развитие. И это, это дает, как сказать, сильно укрепляет позицию крымских татаров в ближайшие годы. Если резюмировать, то теперь крымские татары не только одиноки, да, вот в вопросе своей самоидентификации как коренного народа. Теперь это уже и Украина, которая в марте прошлого года признала народ коренным постановлением Верховной Рады, и уже и мир, по сути, закрепил этот статус за крымско-татарским народом. То есть это имеет очень огромную символическую силу, правильно? Да, именно. И, конечно, Европа и так сказать, западный мир мог бы делать больше для крымских татаров, но для этого нужно и знать, как просить вот этого больше, да? Нужно правильных людей, правильных организаций просить то, что крымским татарам нужно и что желательно. А какие это организации, Оливер, например? Даже Европейский Союз как система, индивидуальные государства, члены Европейского Союза, есть сейчас, и особенно вот в результате резолюции Европейского парламента, много доброй воли в отношении крымских татаров. А теперь крымские татары сами должны как-то эту добрую волю, как сказать, перенести или перевести в конкретную поддержку. Ну тут, скорее всего, это то, о чем говорил Микола Княжицький, да, що такою силою, яка може захистити на цьому рівні, має бути Україна. Павло, питання, пані Наталю, так, перепрошую. Дякую, Міних. Значить, було дуже багато сказано оцінок, ситуація в Криму, трагічна ситуація кримських татар, міжнародна спільнота, геополітичний вимір. Але мені б хотілося трохи звернути увагу на більш конкретні речі. Тобто, що ми маємо на сьогодні у системі українська держава, українське суспільство, кримські татари? І якщо я вас правильно зрозуміла, ми оцінюємо зараз, що сьогодні, а те, що ми бачимо в майбутньому, буде окрема дискусія, так? Ну от, користуючись нагодою, а саме присутністю аж 3 депутатів Верховної Ради, хочу
хочу нагадати саме про конкретні пункти постанови номер 4475, яка була ухвалена 20 березня 2014 року. Зокрема, зачитую пункт 5. Верховна Рада України доручає Кабінету міністрів України терміново подати проекти законів України, нормативно-правових актів України, які визначають та закріпляють статус кримськотатарського народу як корінного народу України. Значить, пройшло майже 2 роки, і як виглядає терміновість цього вашого пункту постанови на рівні Кабінету міністрів? Цитую конкретний документ. Це розпорядження Кабінету міністрів України від 23 листопада 2015 року. Йдеться про затвердження плану дій в реалізації національної стратегії у сфері прав людини на період до 2020 року. Там є окремий розділ в цьому плані дій «Права меншин і корінних народів». Значить, згідно пункту 10... Можу я спросити просто більш практично, що треба робити? Ні, це дуже важливо, щоб була саме конкретика, щоб ми усвідомлювали стан речей не на рівні міркувань і уявлень, а на рівні конкретних документів. Я ще про конкретику. Що потрібно, наприклад, народним депутатам, трьом, які тут, що їм потрібно робити, аби змінити те, що ви зараз озвучуєте? Значить, невідомо ще, я не сказала, які згідно з поглядом Кабміна на терміновість виконання постанови Верховної Ради, бо конкретний пункт стосовно цього законопроекту про статус кримськотатарського народу звучить так, що його треба подати в 4-му кварталі 2016 року, тобто майже через 3 роки після постанови, і відповідальним за це виконавцем призначений Мінкультури, де можна собі уявити рівень фахівців в такій спеціальній сфері. Тобто, значить, до депутатів таке просто прохання, звернення, вважайте, від громадянського суспільства. Прискорити роботу по підготовці нарешті законопроекту, де вже є дуже хороша база, бо працювала робоча група, скликана за ініціативою пана Чубарова, підготувала законопроект і навіть 2, окремо по кримськотатарському народу, окремо по малочисельним караїмам і кримчакам, і вирішити, коли подавати, коли розглядати на комітеті, і не менш важливо, саме знов-таки звертаюся до депутатів, можна передбачити серйозні проблеми з конституційним закріпленням прав кримськотатарського народу як корінного народу на Україні. Поки що вже завершені версії другого розділу нової конституції, яка означена як права людини. Немає жодної згадки ні про права національних меншин, ні про права корінних народів, на відміну від документа оцього національної стратегії з прав людини. Значить, тепер йдеться, мабуть, про закріплення цих